У Закарпатському краєзнавчому музеї відкрили виставку нових надходжень за 2017-2018 роки. Два зали і близько 2000 експонатів – етнографічних та природознавчих. Це або люди подарували музею, розумієте? Або я такий, ну, наприклад, що збирав все своє життя про марки, конверти і так далі, або газети, які виходили з 90-го року в період Незалежної України. Або, наприклад, ми оці кристали і все тому подібне зробили теж працівники, бо дещо куплено, дещо дано. Окрім того, відкрили нову тематичну виставку під назвою «За Україну, її долю, за честь і волю, за народ». Зібрали як старовинні експонати, так і ті, які стосуються новітніх часів, а саме бойових дій на сході України.